Вітаю, шановні українці та гості мого каналу. Сьогодні я хочу продемонструвати вам, не Фудзі сьогодні буде, будуть СКС. Чому я саме так вирішив? Хочу одну касету перезаписати, але шкода буде, що я запишу і потім не зможу вам зробити калібровочку і все таке. Тому я підібрав дві касетки одної моделі різних років і вирішив зробити вам сьогодні огляд. Ми їх калібрунемо і щось далі запишемо. А потім я вже займусь своєю роботою. Так що давайте будемо розпочинати. А огляд буде у нас сьогодні ось на такі дві СКС касети корейського походження, навіть корейського виробництва, скажімо так. Це буде правильніше. Різних років. Ось цю касетку я запланував собі перезаписати. Як то кажуть, стареньку запис зітру, вона там все одно підпорчена трошечки. Ну і вирішив записати. Тому, думаю, зроблю огляд, але до пари підібрав ще одну СКС-шку, але більш раніший випуск її. От давайте з неї і розпочнемо. Це у нас касета, друзі, 90-го року, як каже каталог 45 Spaces. От, можливо, це і так, тому що каталоги деколи помиляються теж. Але іншої інформації поки що я не знайшов. Так. Ну і бачите, як от вона написано, що у нас там зроблено в Республіки Корея. Якісь там, де це у нас SKC High Quality Audio Product з Санкайонг. Це, я так розумію, або місто, або завод, так? Санкайонг. Можливо, завод, де вироблялося. Так. Ще якась інформація, але мені не зрозуміло. Графіки є. Так, хто добре бачить, подивіться, роздивіться. Так. 50% в підмагнічуванні шуму. 4 дБ. Ну, в общем, в принципі, це, я вважаю, інформація більш-менш правдива. Тому що, так, метали завжди добре, як то кажуть, беруть рівень. Так, і ось так воно, правда, вона, ця в мене підписана. Це в нас що тут? Краще за Моцарта. Це треба буде ще переслухати. Але ніби я в кінці трішечки вільного місця нібито маю, то ми спробуємо її якраз калібранути. Записувати тут не прийдеться. Спробуємо хоч трошки встигнути калібранути, друзі. Оце трек-ліст від пана Юрія. Можливо, він колись це і слухав. Бо буває таке, що, знаєте, як запишеш, а потім і не слухаєш. Буває і таке. Так, друзі. А касетка сама ось так от виглядає. Чимось мені навіть нагадує Аква. Старенькі. Так, тут в мене ролети трошечки пригають від протягу. Так. Дуже гарно, як то кажуть, зроблено, тому що наліпка, вона, це, звісно, не металізована, але настільки лакована, чи то пластик, чи то просто папір так лаковано зроблений. Ну і місце для наліпок, які я, в принципі, не ліплю. І, можливо, і тут була, а я, скоріш за все, вже зняв чисто в касетки. Так, з усіма отворами, бачите, захист отворений під датчики 4-го типу. В куточку є відбиток СКС. СКС ми всі знаємо, що це Корея. Це, в принципі, я, чесно кажучи, навіть не пам'ятаю, щоб десь вони в інших місцях робили. Хоча б, якщо я не помиляюся, СКС і в Японії виробляли, по ліцензії. Якщо помиляюся, то напишіть мені в коментарях, робилося СКС в Японії чи ні. Чи я, може, путаю з чимось іншим. Сама касетка ось так от дуже гарно виглядає. Мені дуже подобається. Але чомусь я не бачу серійного номеру. Так, з серійником
Да? Печаль. Навіть не видно на те, що вона стерта, бо буває, коли стирається, то хоч щось там проявляється, але тут ні, зовсім немає, друзі. Так, ну що ж, давайте подивимося стрічку. Ракордик молочний. Ну, в принципі, довжина нормальна. Ну і, звісно, чорненький, такий, як смола, стрічка. Так, ми ближче покажемо її. Стрічка. Ну, метал завжди виглядає дуже гарно. Настільки відполіровані. От. І чорна, причорна. Навіть з такою, от якщо ось таку прямо, дивіться, якось такої сценевої ще навіть віддає. Але така як смола. Звісно, на хром не буде схоже, тому що хром, він має більш чіткий виражений чорний колір. А ця навіть з відтінком синього, якогось такого темно-темно-темно-синього є. Чорно з темно-синім. Ось так от виглядає ця касеточка. Так. Ну, виглядає доволі дуже шикарно. І це 90-й рік, як каже каталог. Давайте подивимося тепер ось цю. Цю касету я купляв особисто, новими, ще в ті часи в 90-ті. Хоча каталог каже, що ця касета 99-го року. Проте я сумніваюся в цьому, тому що я купляв ці касетки приблизно 96-97 рік. Тому мені здається, що трішечки помиляється каталог, ну, тому що, бачите, особисто купляв. Вже в 99-му фактично я дуже мало купляв касет уже, більше на CD переходив, касети ще по інерції, може, куплялися, але вже не в таких масштабах. Так. І, ну, це вже, бачите, стандартний ось такий полуслім боксик. Всім впізнаваємо, що це з ребришками такими, бачите. Всі впізнають, що це SKC-шні. Ну і так от, бачите, я коли розпаковую, тут вже, бачите, торець як вигорів, він на себе все взяв. Тут, звісно, на папірчику, ну, дуже сумно виглядає, все-таки біленьке, тільки ось тут трішки кольорів. От. І дуже ось така от вона скромненька з цього боку, зсередини. Кольорів дуже мало. Хіба що, бачите, от ZX вони додавали такий світло-коричневим гарчичним кольором. Так, тут в мене був колись Masterboy записаний. Він зараз на іншій касеті записаний. Цей запис був спорчений. О, дивіться. Навіть дату я колись поставив, що записав касету 27 грудня 96-го року. Тобто ця касета, ну, ніяк не може бути 99-го року модельний ряд. Бачите, я, в принципі, не помилився. В 96-му році придбав і записав. Перший запис був. Ну, сьогодні я спробую щось записати сюди свіженько, бо цей запис трохи підпортили, там стерли випадково частину. Ну і це вже, бачите, корпус уже всім відомий, такий наполовину, тобто як прозора амбразурочка така, з одного боку дуже гарно виглядає. Є такі касетки QX, вони в білих, з білим пластиком, ніби теж непогано виглядає це. От, чорний більш практичний, як то кажуть. Ну, якщо ви акуратно з касетами поводитесь, то і білий вам не буде, як то кажуть, поміхою. От. Але білі можуть засмальцьовуватись. Ну, це не мій випадок. Є в мене і біленькі SKC-шки. Ось. Але це звичайний, стандартний. Так, і мав би бути, от уже 96 рік, мав би бути вже якийсь серійний номер, але чогось я і на цій не бачу. Саме цікаво, що на інших касетах
Серійні номери є, але щось на ZX, треба ще на остальних передивитися. Бувають такі касети, що на одних є серійний номер, а на інших нема. Можливо, хтось знає, чому так стається. У мене із Fuji є такі касетки, що на одній є, на іншій нема. Чому так стається, я не можу це зрозуміти. По якій причині на деяких касетках не ставлять серійний номер. Дуже впізнаваємі катки з такими трійками. Отвори по 3. Отвори по 3 отвори. Бачите, прямо так от каламбур такий вийшов. Але всі ці набіки вже всі знають і знайомі. Якщо бачите, ви вже впізнаєте, що це Корея. Так. Metal Position, Metal Technology. Бух. І прикольно такі, бачите, червоненькі замочки. І, чесно кажучи, ось такі, бачите, це в нас не чистіший рекорд, але бувають такі рекордики чистіші. До речі, на раксах, які я колись показував відео, самі звичайні, ракси масштабні такі, з білим молочним таким рекордом, вони йдуть чистіші, використовувалися. Так, ну і от подивіться, такий же ж самий кольор, фактично, щось таке от синім відтінком віддає. Ні, тут більше, ну да, сіренькі. А ну давайте ми зараз зі старою. Оце старенька. Ну, трошечки по кольору, да, відрізняється. Бачите, є якийсь синій відтінок, але на 96-го року цей синій відтінок більш виразний, ніж на старшій касеті. Ну і поліровочка у них фактично однакова. Дуже гарно. От. Ну і давайте, я думаю, підемо вже щось калібранемо. Так, друзі. Вставив касету 90-го року SKC. Знайшов там якраз в кінці запис є вже відсутній. Там буквально, може, хвилинка є. Я думаю, що ми встигнемо калібранути її. Так що давайте розпочнемо. Так, калібровку натиснули. Пішло. Ух ти ж, подивіться, в нульових положеннях фактично, ну, майже, да. Трішечки можемо підтягнути BIOS. Ось так, друзі, подивіться. Касетка чудово відкалібрована. Не дивлячись на її вік, вона чудово справилася з калібровкою. Ну, зберіглась вона, скажімо так, фактично, можливо, не ідеально, але на 5 з мінусом вона зберіглась. Ну, я маю на увазі ще враховуючи її візуальний стан. От, тріщинка на боксі, але це, ну, звісно, це все не стосується самої касети. Касета зберіглася на відмінно, друзі. А тепер ми будемо ось цю касета 96-го року. Ось ця касетка у нас йде на калібровку. Так. Давайте я все в наліз знову виставлю. І оп. Подивіться, ну, фактично, теж воно майже все посерединці. Ну, трішечки можна підігнати, щоб... Так. От так. О, друзі, подивіться. Ідеально. Ну і давайте спробуємо щось записати. Послухаємо трек заодно. Трек від Діми Гриба, до якого ви мали би, в принципі, я вже не раз наголошував, підписатися і підтримувати його роботу. Запис і трек.
що я вам, друзі, скажу? Касети відмінні. Чудово пишеться. Ну, ми тільки цю відкалібрували, а ось цю ми записалися і чудово пишеться. Вона не підводить по сьогоднішній день, друзі. І я її сьогодні чимось заповню. Запишу, свіженький запис буде на ній. І буде вона в моїй стіночці стояти і місцями буду доставатися слухати. Трек мені теж дуже сподобався, друзі. Якщо вам сподобався, перейдіть на посилання пана Дмитра, підпишіться і підтримайте наших. Не знаю, я знаю, що багатьом, можливо, і не подобається там музика штучного інтелекту. Так, потраплялося і мені такі, що ну, таке собі. Але є люди, які вміють це робити. Я думаю, що в пана Дмитра це добре виходить. Тим більше слова його, слова авторські використовують, от, і тільки штучний інтелект, музика. Друзі, ну, мені цікава ваша думка, як вам ці касетки, як, скажімо так, візуал його, хоча мені от 90-й рік, мені, от, чесно кажучи, подобається більше. Ну, це, скоріш за все, через класичний такий вигляд. Ця більш скромніша виглядає в порівнянні з цією, але пишуться чудово. На цьому будемо закінчувати, не будемо затягувати наш відос, друзі. Пишіть коментарики, бажано не 2-3 слова, напишіть більш змістовно. І ті, хто це робить, я дуже вам вдячний, друзі. Вподобаєчки, ну і підписуйтесь. А якщо ви ще поширите моє відео, я буду вам безмежно вдячний, друзі. Давайте триматися разом. На цьому все. Слава Україні!